Ялинова шишка. Галина Демченко. Прилетів до ялинки шишкар, а ялинка вже свої шишки порозвішувала на вітах. Кожна шишка, наче рибка золота, вкрита блискучою червоною лускою. А під лускою в шишки заховалися зернята. Сидять вони попарно в ямках, вистромивши прозорі вушка з підміцної лусочки. І тепло їм, і спокійно, аби хто й не дістане їх звідти, знав про це шишкарик. От і вчепився він лапками за шишку, і ну гачкуватим дзьобом виймати насіння. Відгинає луску за лускою, одні вушка прозорі летять. «Не все ж тобі», – зашелестіла ялинка. Її обронила одну шишку додолу. Упала шишка і лежить на снігу. «Вже, певно, нікому є не потрібно», – думає вона. З дерева стрибнула білочка, пухнастий хвіст. Почала вона розрібати сніг під ялинкою та шукати свої запаси. «Коли це зирк?» – шишка лежить. Вхопила вона шишку, сіла поблизу на пеньок і почала її гризти. Погризла і сяк так втамувала голод. Що сталося далі? Хтось поблизу ніби зашелестів. Крутнулася білочка, кинула шишку і, стрибнувши на дерево, зникла в лісі. А то був зовсім не страшний звір. З нірки на сніг вибігла лісова миша. Сидіти по цій у теплі й носа не показувати на мороз. Але коли хочеться їсти, що поробиш? Нагледіла вона шишку та до неї. Зубки в неї маленькі, але гострі-гострі. Попоїла лісова мишка та в нірку шусть. Хто ще ласував шишкою? Лісом пурхала синичка. Зимно, всюди сніг. Бідні тепер обіди пішли в неї. Тож синичка і маленькій крихті рада. Очі вона має зірки, веселі. Бачить синичка, на снігу розсипалося трохи ялинкових зернят. Зраділа, миттю спустилася і почала швидко-швидко їх збирати. Жодного не лишила, все позбирала. Маленька пожива, але краще, ніж зовсім нічого. Повеселішала синичка, заспівала в подяку ялинці, яка її нагодувала, і полетіла спати в дупло до старого дуба. Заходила зимова ніч.